8 ранку на телеканалі «Поділля Центр. Час новин» у студії Надія Драганчук. Вітаю. Котлован під підземний контейнер для сміття копають на вулиці Соборній у Хмельницькому. Тут облаштують другий сміттєвий майданчик. Перший розташовується поблизу обласної філармонії. Підготувати ділянки для двох підземних контейнерів для сміття мають до кінця травня. Як повідомила начальник відділу з благоустрою управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяна Цип, контейнери на 3 кубічні метри виготовлені в Португалії. Вони вміщають втричі більше побутового сміття, ніж євроконтейнери, які зараз використовує спецкомунтранс. Підземні баки для сміття планують доправити в Хмельницький цього тижня. В кадрах ви бачите, як у Хмельницькому на вулиці Соборній працівники фірми-підрядника копають котлован під підземний контейнер для сміття. Буде стояти маленький, акуратний сміттєприймач. Він трошки більший за звичайну урну, ну, десь так, на 120 літрів, скажімо так. Зверху кришка, відкриваєте кришку, викидаєте туди сміття. Ці підземні контейнери, вони дуже зручні в використанні, і вони можуть обслуговуватися і нашою звичайною машиною з задньою загрузкою, але потрібен тільки маніпулятор. Ось в цьому році спецкомунтранс придбав таку машину. «Жінки, що змінюють Україну» – фотовиставка із такою назвою відкриється сьогодні у приміщенні Хмельницької обласної ради. Ініціатором відкриття виступила громадська організація «Гендерна рада», її очільниця Тетяна Баєва розповіла. Експозицію присвятили створенню в області міжфракційних груп «Рівні можливості». Таких нині діє 8. Це Хмельницька обласна рада депутатки створили таку міжфракційну групу. Такі групи створені в Хмельницькій міській раді, Нетішинській міській, Полонській, Шепетівській, Славутській, і Возяслівській районній раді, і в Летичівській ОТГ. В експозиції 8 світлин жінок-голів міжфракційних груп. Це ті жінки, які змогли об'єднати своїх колежанок по депутатському корпусу для вирішення різноманітних соціальних проблем в своїх громадах. І це для мене такий дуже хороший приклад і такий меседж для чоловіків, що жінки таки можуть об'єднатися, не дивлячись на політичні амбіції, на ті політичні партії, які вони представляють, для того, щоб спільно працювати і вирішувати проблеми. Відкриття виставки заплановане на 10-ту годину. Роман лауреатки літературної премії «Коронація слова» Ольги Деркачової презентують у Хмельницькій міській центральній бібліотеці. Про це повідомила її директорка Тамара Козицька. За її словами, книга написана у жанрі психологічної прози. Зустріч з письменницею та презентація роману розпочнеться о 14-й годині та продовжить серію літературних побачень проєкту «Літературний туризм». Хмельничанка Альона Вересняк стала чемпіонкою Європи з кіокушинкай карате в польському місті Вроцлав. Спортсменка виступила в ваговій категорії до 50 кілограмів. У фінальній сутичці за золото континентальних змагань перемогла угорську суперницю. Українській чемпіонці присвоїли звання майстра спорту міжнародного класу. Чемпіонат відбувся за участі майже 400 спортсменів із 27 країн. Як повідомив тренер Альони Вересняк Іван Шимків, 7 років поспіль українським каратистам не вдавалося здобути європейське золото. Сьогодні ввечері наша кореспондентка планує зустрітися з чемпіонкою на тренуванні. Репортаж про це дивіться в підсумковому випуску новин. На цю годину це все, що встигаємо вам повідомити. До зустрічі!